тиждень добігає кінця, отже саме час підбивати його підсумки. Сьогодні знову, на жаль, будемо говорити про війну, нові перемоги та втрати. Це постфактум, далі розкажемо. І знову на фронт. Вінницькі правоохоронці вирушили на захист держави. Переживши пекло війни, про події на Сході вони розповідають з перших вуст. Нові імена на стелі тих, хто не повернувся з польоту. В Україні триває третя хвиля мобілізації. Протягом 45 діб призиватимуть офіцерів та сержантів запасу, які проходили службу в армії та інших оборонних структурах і мають відповідні військові спеціалізації. Отримають повістки і рядові запасу з військовим досвідом. Нагадаємо, перша хвиля мобілізації відбулася ще навесні. Більшість вояків, що потрапили під неї, в зоні АТО перебувають вже декілька місяців. Тож необхідна ротація. Окрім цього, посилення потребує охорона кордонів, а бойові частини – доукомплектації. Кулеметники, гранатометники, сапери – найбільш затребувані військові спеціальності. Тих, хто здобув їх свого часу і яким ще далеко до 60 років, призиватимуть до лав Нацгвардії. Мобілізувати військовозобов'язаних будуть впродовж 45 днів, в залежності від потреб армії. Ні на 45 днів призиваються, ні на 10, ні на 15. Це часткова мобілізація, проводиться 45 днів. А звільнення буде тільки тоді, коли буде указ про демобілізацію. Призиватимуть також спеціалістів, робота яких необхідна в тилу. Це, зокрема, медичні працівники. Наразі їх обліковуватимуть. Щоправда, при призові враховуватимуть бажання самих військовозобов'язаних цієї категорії служити в Нацгвардії. Разом з тим, в обласному військкоматі констатують, кількість тих, хто придатний за станом здоров'я до призову, за останні 5 місяців скоротилась вчетверо. Якщо на 10 чоловік було 8 придатних, коли ми в березні місяці починали призивати, то зараз в деяких районах на 10 чоловік 2 придатних. З цим питанням будемо розбиратися і будемо давати інформацію в правоохоронні органи. Серед тих, хто не підпадає під третю чергу мобілізації – чоловіки, на утриманні яких 5 і більше неповнолітніх дітей. Їх можуть призвати на службу лише за бажанням. Перші ж добровольці вже встигли отримати нагороди. Серед таких – житель міста Бар Віктор Вергелас. У квітні місяці полишив сім'ю, 10-річного сина та 5-річну доньку, роботу в автомайстерні та пішов воювати на схід у складі Нацгвардії. Найбільше його здивувала реакція мешканців зони бойових дій, коли українські війська увійшли на окуповані території. Як зустрічали, ну як карательний отряд бендерівців, який приїхав, да, карательний отряд бендерівців правого сектора, який приїхав вирізати Слов'янськ. Приходили люди, там падали на коліна, просили, там ми кажемо, люди, що подуріли, що ми нормальні, ми Збройні сили України, якби представились Національною гвардією, і кажемо, що ми тут для того, щоб забезпечити, наоборот, ваш мир і спокій. Ну, аж миринчанин Михайло Карпа потрапив на схід спочатку як волонтер, віз гуманітарну допомогу. Спеціально для цього продав свою автівку і купив більш практичну, обив бронею. Побратими по службі назвали її крокодилом. Каже, він доставляв провізію у найвіддаленіші та гарячі точки зони бойових дій, куди ані гвинтокрили, ані БТРи дістатись не могли. Поставили сверху пулемет. Если как бы, ну, по блокпостам развозили еду, так как славянские люди, даже те предприниматели большие, они когда в Изюме нас в городе Изюме встречали, они нас спрашивали, за какие вы деньги покупаете себе еду? Там или там воду. Мы говорим, за свои. Они удивились. Они собрали нам много пищи, воды. Там, и мы это все развозили по блокпостам. Побувавши на Сході, Михайло вирішив приєднатись до Нацгвардії. Каже, не страшно, бо воює за добробут та мир своєї родини, яка залишилась на Вінниччині. Розуміє, коли не він і такі ж добровольці, то завтра ворог ступить і на малу батьківщину. Саме складне, коли град б'є. Ну, сказати вам, що саме складне, коли чоловік йде добровольним, для нього складного там нічого немає. Для нього це як обидне іменно восприятие, я кажу, підсознання чоловіка, як нормальне. Когда вот эти вот малыши идут, когда идут в армию, срочники, да, у них есть в глазах страх, есть, они еще не обучены. Поэтому я считаю, что в школах надо создать вновь военную подготовку, дабы все были уже готовы и понимали, что это такое. Потому что морально солдат і фізично наш не готов к війні. Минулої суботи за бойові заслуги Михайло отримав нагороду із рук президента України. Сьогодні йому та фронтовим побратимам дякує губернатор. Ми раділи про те, що Україна
легким миром отримала свою незалежність, і слава Богу, жодного не було того загиблого. Бачите, у нас виявилася ціна набагато важча, ніж навіть ті самі Грузії, чи в Прибалтиці, чи десь в якійсь іншій пострадянській країні. Тому вам низький уклін. В свою чергу хлопці із Нацгвардії подякували усім вінничанам та владному представництву за моральну і матеріальну підтримку. Кажуть, це підіймає бойовий дух у найважчі моменти, бо розуміють, що стоять під кулями за єдину Україну. Допомогти воякам взялися депутати Вінницької обласної ради. Для Вінницького батальйону територіальної оборони вони придбали за власні гроші автомобіль. Авто вже вирушило на схід. Це машина німецького виробництва «Опель». Вона призначена як для перевезення людей, так і вантажу, в тому числі військового. А вінницькі міліціонери вирушили на підмогу своїм колегам, які нині охороняють громадський порядок в зоні бойових дій. Хлопці замінять тих правоохоронців, які вже понад місяць несуть службу на сході нашої країни. Михайло Шароварський до зони АТО їде вже вдруге. Каже, раз батьківщина покликала, обов'язок слід виконати. Щоправда, має певні хвилювання. Переживання те, що тут є рідні, та й дивимося на рідні, їхні очі, там трошки сльози і через те є наші переживання. А так їдемо робити свою роботу. На відміну від минулого, цього разу захисника прийшли проводжати цілою родиною. Сестра Діна не стримує сліз. Той раз він нам не признавався, де він, що він. Через то не було такої тривоги. Не в силах стримувати сльози і Михайло Мокрянський. Він проводжає батька до Києва на навчання. Я хотів би, щоб папа приїхав, хорошо, щоб він не помер. Він хорошо навчився. Він дав все на 12, щоб всі солдати приїхали з миру. Син сильно емоційно це сприймає, він же ж теж живе в цьому ж самому соціумі, що він знає, він орієнтується в подіях, які відбуваються в державі. І, звичайно, він дуже переживає за батька. Хочемо, щоб, звичайно, все було мирно і щасливо, щоб повернувся живий, здоровий, неушкоджений. Голова ж родини, хоч і їде на схід вперше, не хвилюється і намагається заспокоїти рідних. Все нормально. Комусь-то треба їхати туди. Цього разу на зміну своїм колегам до зони АТО відправляється до сотні правоохоронців. До зведеного загону потрапили як вінничани, так і силовики з районних підрозділів. Усі – добровольці. На телефон мені дзвонили з усіх підрозділів, де я раніше працював, і в обласному апараті. І всі, щоб давайте поїдемо, я хочу. А чому мене не взяли? От я записався, нас підрозділу було записано 30 добровольців, а взяли тільки 3. Чому так? Усім необхідним міліціянти забезпечені, запевняє керівництво. Мають бронежилети, каски і зброю. Дещо придбали за державний кошт, в іншому допомогли спонсори. Тож до виконання поставлених завдань хлопці готові. Не дати можливості здійснювати терористичні акти. І саме головне – це забезпечити безпеку того населення, яке знаходиться у тих регіонах, куди вони направляються. Повернутись живими разом із наказом керівництва вже за традицією дає свій наказ священник та благословляє захисників в дорогу. Верховна Рада України ввела військовий податок у розмірі 1,5% від зарплати. Це 15 гривень з кожної заробленої українцями тисячі. Збір дозволить щомісяця отримувати до бюджету близько 500 мільйонів гривень. Гроші йтимуть на потреби військових, адже, як показали події на Сході, сьогодні без них ніяк. Одна із найбільш затребуваних на війні спеціальностей – льотчики. Хочу привітати усіх, хто причетний до цієї справи, адже сьогодні – Військово-повітряні сили України відзначають 10-літній ювілей. Зазвичай напередодні свята Військово-повітряних сил України тут людно. Для вінничан відкриває двері музей авіації, що у штабі ВПС. Цьогоріч через події в державі об'єкт закритий. Щоправда, для нас провести міні-екскурсію люб'язно погодились. Директор музею показує літак-штурмовик Су-25. Саме такі зараз беруть участь в антитерористичній операції на Сході. Цей літак несе
біля 4 тонн авіаційних засобів уражено, як керованих, так і некерованих, які застосовуються для знищення наземних цілей супротивника. Можна носити удари як високоточною зброєю, лазерною, або некерованими, як ракетами, так і бомбами. А ось так виглядає зброя, яка забрала життя майже 300 ні в чому невинних людей. Це самохідно-вогнева установка сумнозвісного ракетно-зенітного комплексу «Бук». Таким терористи і збили пасажирський «Боїнг 777». В комплексі декілька машин. Там станція обнаруження цілей, декілька є пускових установок, пускозаряджаючі установки, які мають... На цій установці 4 ракети, а пускозаряджаючі ще мають 8 ракет. Але ця установка має свою станцію радіолокаційну, і вона може працювати автономно. Цей комплекс призначений для ураження повітряних цілей на дальності до 35 кілометрів і по висоті від 22 до 25 тисяч метрів. Відзначаючи свято, як не згадати тих, хто, виконуючи бойові завдання, віддав найцінніше – своє життя. Саме тому урочистості з нагоди ювілейної 10-ї річниці Військово-повітряних сил України розпочалися з покладання квітів до пам'ятників загиблим воїнам. Серед них – стела тим, хто не повернувся з польотів. Цьогоріч на ній з'явились нові імена – героїв АТО. 6 червня цього року екіпаж ураженого терористами літака Ан-30Б, який пілотував підполковник Костянтин Могилко, відвів некерований літак від густонаселених районів міста Слов'янськ. Десятки місцевих жителів міста були врятовані. 5 членам екіпажу врятуватися не вдалося. 14 червня при заході на посадку в аеропорту міста Луганськ був збитий терористами літак Іл-76МД. 9 членів екіпажу та 40 військовослужбовців, які були на борту літака, загинули. Через місяць після цієї трагедії, внаслідок ураження літака Ан-26 ракетами класу повітря-повітря зі сторони Російської Федерації, загинуло 2 льотчика повітряних сил. Загиблих льотчиків вшанували хвилиною мовчання. На жаль, саме за таких сумних подій армійцям вдалося повернути свій авторитет. Сусідам, від яких не чекали ножа у спину, українці довели, що вміють гуртуватися та захищати батьківщину. Останні роки, коли знищувалася фактично попередньою владою наша армія, за останні місяці вона була досить неочікувано реанімована. І сьогодні ми воюємо достойно, і нас вже сьогодні поважають. І одну із важливіших роль в цій боротьбі саме мають повітряні сили, Збройних сил України. Тому що ви саме знаходитеся в епіцентрі цих всіх подій. Свято залишається святом. Приємним моментом на урочистостях стало нагородження військовослужбовців. Хто отримав чергове звання, хто нагрудні знаки, а комусь дістались подарунки від керманичів області та міста. Завершились урочистості почесним маршем. А от День флоту корвет «Вінниця» цьогоріч відзначив із новою командою та на новому місці. Під час анексії Криму судно пережило захоплення російськими найманцями. Згодом корабель передислокували до Одеси. Тож вітати моряків зі святом вінницькі шефи відправились саме туди, на західну базу військово-морських сил. І, як завжди, з подарунками. Ці кадри відзняті 22 березня, коли корвет «Вінниця» захоплювали російські найманці. Тоді на озері Донозлав у Криму цей корабель був єдиним, який ще стояв під українським прапором. За місяць його повернули військово-морським силам України. Наразі корвет «Вінниця» дислокується на західній базі в Одесі. Денис Гриценко тимчасово виконує обов'язки командира корвету. Його рідний корабель розвідки «Славутич» й досі знаходиться в Криму. Так само, як і капітан 3-го рангу, на Вінниці проходять службу до 40 моряків. Це 4 екіпажі з кораблів, які й досі на окупованій території. Зараз здійснюється переобладнання, перебазування, перерозподіл особового складу, здійснює їхні соціальні нужди.
військовослужбовців. Ну, здійснюємо безпосередньо підтримку навченості особового складу, щоб особовий склад не забував своїх безпосередніх посадових обов'язків, постійно проводимо навчання, тренування та заняття. Сьогодні Вінниця прикута до берега. Виходити у море та виконувати бойові завдання не дозволяє статус навчального корабля. Хоча 2003-го його було визнано найкращим у військово-морських силах України. Це з ностальгією згадує тодішній командир Олексій Доскато. Дуже відповідально носив прапор нашої держави на різних морських театрах, Середземному та Чорному морях. І був самим боєздатним кораблем військово-морських сил. Це корабель призначений для пошуку та знищення підводних човнів, також здійснення протичовнової, протилодочної оборони, протикатерної оборони, противовоздушної оборони, многоцільовий корабель. Повернути колишню бойову славу кораблю – амбіційні плани депутатів Вінницької міської ради. Вже 18 років тримають шесто над корветом. Кажуть, в нинішній ситуації такі задуми актуальні, як ніколи раніше. Для того, щоб судно знову вирушило у відкрите море, в першу чергу треба полагодити головні двигуни та відновити корпус. Наш корпус корабля навіть краще, ніж в Тернополі нового корабля. Тому зараз всі зусилля прикладаються для того, щоб все-таки поставити в док, обновити, построїти такий корабель в 100 разів дорожче, ніж поставити в строй цей корвет. Моряки не втрачають надії на відновлення боєздатності Вінниці і на те, що якнайшвидше зможуть вийти в море. Готовність вояків виконувати бойові завдання гарантує кок Валерій Тягно. Каже, знає, як треба нагодувати моряка, аби той дав відсіч ворогам. Должен знать осознанно то, что ты выйдешь в море, и ты уже готовишь в море для экипажа. Если во время выхода матросы не будут питаться, то они просто выбьются из колеи, и корабль не сможет выполнять свои боевые действия и задачи. Коли прийде час реставрації корабля, поки що невідомо. Представники вінницької влади планують повернути колишнього командира судна Олександра Костюка. Вірять, що саме він зможе відновити бойову славу корвету «Вінниця». Миру для України просять усі небайдужі українці. Його наближають хто як може. Участю у війні, матеріальною допомогою, грошима, малюнками та молитвами. Саме миру просив біля стіни плачу в Єрусалимі вінничанин Сергій Мар'янчук. Фото із заповідною запискою, зроблене в Ізраїлі, хлопець розмістив у соцмережах. За тиждень понад 190 тисяч лайків та тисячі слів підтримки. «Прошу миру в Україні». З такими словами звернувся до Бога вінничанин Сергій Мар'янчук. Їх він написав на шматочку паперу розміром в половину тролейбусного квитка і вставив у стіну плачу в Єрусалимі. Каже, у нього, як у справжнього патріота, іншого бажання не було. «Якщо не буде миру в Україні і у всьому світі, то не буде те, що ми хочемо іменно самі для себе. Мир – це найголовніше». Фотографію із запискою в руці Сергій розмістив у соцмережах. Яке ж здивування було, коли в одній із них за тиждень фото назбирало майже 190 тисяч лайків та до 8 тисяч коментарів. Серед них і від росіян. «Приємно, що помимо моральних родів, які там можуть писати всякі ерунду, є адекватні люди з Російської Федерації, які дійсно підтримують і хочуть дійсно мира теж в Україні. Пишуть, що українці ми з вами, що долой Путлера, що хочуть бачити братський народ іменно в мирі. Тобто пишуть навіть, що якщо Путін хоче мира в Україні, пускай дасть Януковича в Україні». Традиції залишати свої прохання до Бога у стіні плачу уже не одне тисячоліття. Щороку до святині приїжджають мільйони паломників. Вона стала символом віри та надії не лише для єврейського народу. Звідси і така назва. Іменно стіна плачу – це за те, що мільйони-мільйони людей приходять на це місце і просто моляться Всевишньому і просять, що буде допомогти їм. На любой вопрос. І єврей приходить, і не єврей приходить там. Равин запевняє, це місце дійсно має чудодійну силу і навіть наводить приклади бажань, що здійснились. Обама, президент в Америці, перед що він прийшов бути президент, він прийшов іменно в стіну плача. Ставив там записки, що він просить бути президент в Америці, США.
И так он пришел и ставил это списки. И потом, второй раз, когда он уже стал президент, он пришел обратно и ставил спасибо Всевышнему, что вы слышали мою просьбу. Передати записку до стіни плачу тепер можна і не виходячи з дому. Для цього в інтернеті є спеціальні сайти. Але усі священнослужителі, незалежно від віросповідання, солідарні в одному. Де б ви не були, по-справжньому щира молитва творить дива. А поки триває війна, Україна продовжує нести непоправні втрати. Лише цього тижня загинуло щонайменше 5 наших земляків. 3 прикордонників минулої неділі під час мінометного обстрілу пункту пропуску Должанський, що на Луганщині. Про смерть іще 2 героїв-захисників повідомили у середу. Про численні втрати військових через зраду у рядах командування, не приховуючи, говорять і солдати, і депутати, і прості українці. Люди певні, люстрація в рядах держслужбовців, силовиків та військових врятувала б не одне життя. Практика люстрації поширена давно. Вона мала місце в Германії та Японії після завершення Другої світової війни. В країнах Східної Європи до державних посад не допускали колишніх представників Компартії. Сьогодні Україна потребує очищення та оновлення влади. Але кадри, які вирішують все, не бажають покидати свої насиджені місця. Попри вимоги людей, і досі немає ані норм, ані механізмів, по яким має відбуватися люстрація. Ще рік тому про люстрацію мало хто чув. Сьогодні одиниці не знають. Слово пішло від латинського «люстратіо», що означає «очищення через пожертву». Академічний тлумачний словник 1970-80 років трактує його так. Люстрація у західних губерніях царської Росії – опис мешканців державних або орендованих маєтків з метою встановлення доходів з них. Вільний тлумачний словник української мови 2013 року вкладає у це слово вже зовсім інше значення. Люстрація – процедура перевірки державних службовців на предмет їх співпраці зі злочинним чи окупаційним режимом після зміни влади. В процесі люстрації скомпрометовані особи усуваються з посад із забороною займати державні посади в майбутньому. Службовцям може надаватись амністія в обмін на інформацію чи добровільну відставку. Люстрація – одна з головних вимог Євромайдану, але за 4 місяці справа ледь зрушила з мертвої точки. З часів Майдану люди домоглися відставок сотен одіозних посадовців, починаючи з керівників міліції областей і закінчуючи головами райдержадміністрації. Проблема в тому, що представників цієї машини корупції не сотні, а сотні тисяч. Потрібен закон. Кілька його варіантів уже є, та з голосуванням у Верховній Раді не поспішають. Адже після його впровадження частині народних обранців доведеться покинути теплі крісла під куполом Ради. Щоправда, деякі проекти депутати все ж таки розглянули, та згоди по ним так і не дійшли. Коли немає закону, коли влада утворює лише показуху щодо люстрації, виникає дуже багато жуликів, яких самих треба вичистити, які починають прикидатися люстраторами. Цих жуликів треба виводити на чисту воду. У Вінниці однією з перших під так звану народну люстрацію потрапила начальниця обласного управління культури та туризму Марія Скрипник. Ще у березні, назвавшись народним трибуном, вимагати її відставки прийшов Юрій Павленко, більш відомий як Хорт. Скрипник Марія Васильовна була згодна з загальною політикою партії регіонів і її очільників, і тому є співучасником злочинів, вчинених ними проти українського народу. Народний трибунал ухвалив запропонувати скрипник Марії Васильовні у добровільному порядку покинути посаду. Марія Скрипник причин для свого звільнення не бачить. Переконує, позбутися владного портфеля не боїться. Прагне лише, аби все було по закону. Я ніколи не була членом партії регіонів, це по-перше. А тим більше ніяких злочинів проти українського народу я не вчинила.
Юрій Дерев'янко – народний депутат України, автор одного з законопроєктів про люстрацію. Пропонує не допускати до державних посад колишніх комуністів, кедебістів та тих осіб, які причетні до арештів та переслідування активістів Євромайдану. Також кожен чиновник, згідно запропонованого документу, повинен пояснити, звідки має свої статки, і не лише свої, а й членів родини. До того часу, поки не буде закону, а саме чітких правил, критеріїв і механізмів люстрації, вся інша люстрація – це швидше дискредитація реальної люстрації. У наступну суботу, 9 серпня о 12-й, прихильники люстрації збираються біля парламенту. Прагнуть показати, вся Україна вимагає очищення влади, легітимного та прозорого. Допоки ж нема закону, кажуть нечисті на руку люстратори, продовжуватимуть свої темні справи. Хто як хоче, коли хоче, та нерідко за гроші. Це ще не все. Далі не менш цікава інформація. Нові пікантні моменти у справі по призначенню головних лікарів. Місяць без гарячої води. Щоб боялись і не насміхались, Вадя на стражі порядку. У Вінниці нова гучна судова справа. Депутат оскаржив повноваження голови облради призначати і звільняти керівників комунальних закладів у міжсесійний період без рішення сесії. Судді прохання позивача задовольнили. Протиправним визнав лютневе рішення обласної ради Вінницький окружний адміністративний суд. Мова йде про дозвіл голові обласної ради призначати та звільняти керівників комунальних установ в міжсесійний період. Депутат Іван Лєта, який також голосував за прийняття цього рішення, згодом подав позов до суду, вимагав його відміни. Спричинило таку ситуацію, що виключно голова обласної ради своїми розпорядженнями призначає і звільняє, і ці розпорядження виносяться на розгляд депутатів. Тобто депутати позбавлені права безпосередньо голосувати з приводу призначення та звільнення. Вони голосують лише щодо затвердження розпорядження голови. Я в судовому засіданні звертала увагу на те, що в пункті 18 порядку денного сесії чергової, яка мала відбутися, але не відбулася, це загальновідома інформація, винесено питання щодо розпоряджень голови обласної ради. Засідання суду кілька разів переносили за клопотанням сторони відповідача. Сподівались на мирне вирішення питання. Та на останньому засіданні судді таки оголосили вердикт. Постановив адміністративний позов задовольнити повністю, визнати протиправним та скасувати пункт 5 від рішення 22 сесії 6 скликання Вінницької обласної ради про суспільну політичну ситуацію в Україні 22 лютого 2014 року. Обласна рада готує апеляцію. Сергій Свідко говорить, кадрові питання практично по всій Україні вирішують голови обласних рад. Та за законом керівників комунальних установ звільняють або призначають виключно рішенням сесії. Я проаналізував терміни закінчення контрактів керівників комунальних закладів в період до нового року, то окремі місяці нам прийдеться скликати тільки з кадрових питань 4-5 раз сесію обласної ради на місяць. У цьому є абсурдність того, що належним чином не врегульоване законодавство. Паралельно із апеляцією обласна рада готує законопроект по призначенню керівників комунальних установ. Документ направлять на розгляд до Верховної Ради. Щоб не мерзнути зимою, у Вінниці почали економити газ. На 3 тижні з 1 серпня теплопостачальні організації припинили подачу гарячої води. Наразі шукають і інших шляхів заощадження палива. До таких кроків змушені вдатися усі регіони України. Все через проблеми з постачанням газу з Росії. Для проведення наступного опалювального сезону не вистачає близько 7 мільярдів кубів газу. Тож те, що зекономлять на відсутності гарячої води, використають для подачі тепла в опалювальний період. Зменшити споживання газу на третину мають вінничани, аби не мерзнути взимку. Економити доведеться щонайменше до кінця року, аби загалом заощадити 44 мільйони кубів.
з 1 серпня по 23 як ми припинимо гаряче водопостачання, то в нас ми зменшимо споживання як мінімум на 3,5 мільйона кілометрів кубічних газу для підприємств, які здійснюють гаряче водопостачання на території нашого міста. Ще 8 мільйонів планують зекономити, максимально відтягнувши початок опалювального сезону. А коли той таки почнеться, думають прогрівати приміщення не до традиційних 18, а до 16 градусів. Ми не виключаємо, що ми, в принципі, будемо звертатися до наших мешканців, що на декілька градусів ми зменшимо температуру на гарячій води. Роблять чиновники ставку і на модернізацію та реконструкцію котелень. Очікують, що вдасться заощадити ще 30 мільйонів кубів газу. Про відключення гарячої води майже на місяць вінничанка Ірина дізналась від нашої знімальної групи. Мати двох дітей від новини, м'яко кажучи, не в захваті, але потерпіти готова. Я думаю, в кожній господині знайдеться на кухні велика 10-літрова кастрюля, в якій можна підігріти води. Я думаю, це буде гарна альтернатива. Як без гарячої? Холодною ми ж нічого не будемо робити. І не митися, і нічого. Не знаю. Я до цього негативно ставлюся. Крок вимушений, говорить перший заступник міського голови Володимир Кістіон. І просить городян із розумінням поставитися до відключення гарячої води. Адже на кону тепло в домівках взимку. Встановлювати ж індивідуальне опалення не радить. Каже, економити вдасться лише за умови, якщо весь будинок перейде на автономку. У четвер на засіданні виконкому мають створити антикризовий штаб. До нього, окрім керманичів міста, увійдуть і очільники теплопостачальних організацій. Для кожного підприємства затвердять свій об'єм блакитного палива, який доведеться заощадити. Перші гроші. Майже кожен пам'ятає, як їх заробляв та на що витратив. Зазвичай вони йдуть на втілення давньої дитячої мрії. А от казковий мільйонер Скрудж Макдак свої перші 10 центів зберігав під особливо пильним наглядом усе життя. Їх він заробив чисткою чобіт. З чого ж починався капітал відомих та успішних вінничан, нам побачити не вдалося. На камеру вони розповіли, перші та кровно зароблені витратили одразу ж. Заступник Вінницького міського голови Валерій Коровій про свої шкільні та студентські заробітки згадує з посмішкою. Підробляв, допомагаючи мамі продавати м'ясо на ринку. Студентські ж роки працював вантажником. Запевняє, важкої роботи не боявся ніколи. Тим паче, що його перші трудові будні почалися ще в 5 класі. 7 рублів і 50 копійок давались нелегко. Але була дитяча мрія – купити модні та дефіцитні на той час кеди. У нас там в Тростянці є колосп. Україна така була городнича бригада. І, чесно говорячи, 2 тижні відпрацював з самого ранку до пізнього вечора. Причому так активно працював, що мені моя покійна мама розказувала, що ночі просипався і каже, що ти збирав ночі огірки. Не гребував важкою роботою і вінницький перець Олександр Теренчук. Студентом він підзаробляв, розвантажуючи солодкі херсонські кавуни. Приїжджали великі фури в місто, і щоб для того, щоб продавати, вони їх зберігали в якихось приміщеннях, і ми мали розгрузити з машини. Тому десь ми так 8-тонну машину за вечір розгружали кавунчики. Правда, спеціально й били парочку, щоб можна було з'їсти м'якоті вкусний. І отримували за це, мені здається, з 10 гривень за тонну. То я особисто десь за вечір так 30 гривень своїх заробляв. Перше, що купив, це купив пляшку водички. Якою саме була перша зарплатня, кавеєнщик Дмитро Голубів не пам'ятає. Працював він вожатим в одеському дитячому таборі. Зізнається, розважати дітей – справа не з легких. Тож довелось потоваришувати з ними і насолоджуватись відпочинком разом. До того ж, за це платили гроші. Ми купили собі зразу поїсти. Не із-за того, що там нас погано годували, а просто ми хотіли щось поїсти таке. Не те, що готували в нашій столовій. От такі от моменти. І що саме купили? Не на камеру. Нині відома дизайнерка Марина Ярославська свій трудовий шлях почала у 6 класі. Допомагала батькові ліснику розселяти мурах. Комах носила у відрах, орієнтуючись по карті в чітко зазначені місцини лісу. За день доводилось справлятись з 10 мурашниками. Я сама була як муравій. Я так ганяла туди-сюди, повні насипаєш цих мурах, вони розповзаються. Як би хоч палки там їх трамбуєш. Це все, какой-то, знаете, как из фильмов ужасов. Первый трудовой десант, который мне дал понять, что деньги просто так не зарабатываются, что это связано и с какой-то опасностью, и с ответственностью.
Ну и, наверное, с азартом, потому что без азарта, наверное, вот эти муравьиные кучи, я сейчас, наверное, не пошла их бы разносить. Ковзани – ось заради чого в той час працювала юна Марина Ярославська. Старання доньки батько оцінив. До зароблених грошей додав ще та придбав бажаний подарунок. Готуючись уже до ефіру, чимало відомих та знаменитих відмовились розповідати, як саме заробляли свої перші гроші. Дехто, мовляв, цим зацікавляться правоохоронці, інші просто посоромились. Я ж вважаю, своєї першої роботи не потрібно соромитись. Наприклад, я в студентстві виготовляла шаурму. Ось таку смачну. Герой нашого наступного сюжету грошей за свою роботу не бере. Манекен Вадя раніше працював косарем, а тепер записався до лав інспекторів ДАІ. Він патрулюватиме дорожній рух на Немирівському шосе поряд з одним із найбільш небезпечних пішохідних переходів. Новому співробітнику, як годиться, видали форму, жезл і значок. Та ще й одразу ж присвоїли звання капітана. Тепер він щодня з 9 до 17 нагадуватиме водіям про правила дорожнього руху. Йому дали звання капітана та назвали Вадею на знак вдячності колезі Вадиму, який віддав манекенові свою форму. А день тому це був працівник магазину сільськогосподарської техніки, і в його руці замість жезлу була коса. Тепер хлопець з косою – працівник ДАІ. Жезл справжній, такий як працівника Державтоінспекції, все справжнє, форма справжня, жезл справжній, значок справжній, навіть прибор справжній. Який прибор? Ось, візір для вимірювання швидкості. Нести службу Вадя буде на Немирівському шосе поблизу пішохідного переходу. На нового співробітника даївці покладають неабиякі сподівання. Своєю присутністю він має знизити аварійність. Водії будуть під'їжджати до пішохідного переходу та надавати перевагу в русі пішоходам. Про те, що Немирівське шосе небезпечне, добре знає Руслан Біда. Він працює в магазині сільськогосподарської техніки, що біля дороги. На моїй пам'яті за 2 роки вже було 3 трупи на цьому переході. Да, тобто він якби... Тут очень длинная протяженность трассы, и машины разгоняются некоторые и до 100 км в час. Реакция на Вадю у водіїв неоднозначна. Налякався. А потім пішов знайомитись. Притормозив зразу. Начав гроші шукати. Один в один. Дехто з водіїв роздає поради інспекторам. На даному участку дороги він не потрібен. Та як водій вам кажу. А от пішоходи ідею ДАІ поставити на дорозі муляж інспектора схвалюють. І навіть фотографуються з її незвичним працівником. Кажуть, ніщо так не дисциплінує водіїв, як присутність на дорозі правоохоронця. Взагалі, якщо було б більше таких манекенів по місту, менше було б правонарушення. Тобто поставити на кожному перекрестку подобного чоловічка, люди б присматривались, боялися і не нарушали б правила. Якщо Вадя справиться із поставленим завданням... Це зниження аварійності. Його клони з'являться і на інших найбільш аварійно небезпечних вулицях міста. Поки у першопрохідця графік роботи такий самий, як і у його живих колег – з 9 до 17. Щоправда, служби нестиме він босим. У ДАІ, кажуть, ще не заслужив. Якщо він зарекомендує себе досить добре, то в нього буде і взуття, і відповідна зимня форма. В якості експерименту на Немирівському шосе манекен стоятиме тиждень. Автоінспектори кажуть, подібної профілактики ДТП в Україні немає. Називають Вадю своїм ноу-хау. Пильність та відповідальність – запорука безпеки на автошляхах. Зусиль правоохоронців замало. Тож не забувайте, від дотримання правил дорожнього руху залежить не лише ваше життя, а й людей, які поряд. А смертей останнім часом забагато і без дорожньо-транспортних пригод. Тож давайте берегти один одного. Вкотре усім нам бажаю миру та спокою. До зустрічі!